10 гектарів паїв у селі Кінчиш викликали обурення закарпатців. Тут хочуть збудувати котеджне містечко. Аби забудовнику надати дозвіл на зміну цільового призначення земель паєвого контуру, питання винесли на сесію Холмківської сільської ради. Ми вже це отримали від Коротнянської сільської ради, це в спадок. Ми отримали, він вже був як набувач земельної ділянки. Він звернувся до нас для розроблення детального плану, він пройшов всю процедуру і затвердив у... Зимою він затвердили цей детальний план. І він йде по процедурі. Це ми вже отримали в спадок. Ми зараз оці проблеми ніякі не рішали. Він це вже купив чи набув, але він вже до нас прийшов у сільську раду Холмківську як набувач цієї земельної ділянки. Ми йому жодних земельних ділянок не виділяли. То, що було в інтернеті, я вам скажу, це просто неправда. Подейкують, що за таке рішення забудовник виділив чималу суму у валюті та котеджі в майбутньому житловому комплексі. Але це справа правоохоронців. Проте виникають у краян кілька питань. Чи провели нараду з пайовиками, аби отримати їх погодження? А нам не треба, тому що він вже є набувач тої земельної ділянки. Дивіться, ці земельні ділянки – це пайова земля. В свій час, в 90-х роках, пайовики отримали цю землю згідно розпорядження Ужгородської адміністрації, виготовили сертифікати, виготовили державні акти і продали любій фізичній особі. Фізична особа скупила ці земельні ділянки і вже звернулася до нас про розроблення детального плану. Але він є вже, це є вже його приватна власність. Ще одне, чому питання зміни цільового призначення взагалі винесли на сесію? Адже вже вступили у силу зміни до Земельного кодексу України, і згідно з новим законодавством, сесія сільради для зміни цільового призначення не потрібна. Це приватна власність вже дуже великий період часу. Воно, цільове призначення, зміна цього детального плану було затверджено ще в грудні. Це право людей змінювати своє цільове призначення, свою земельну ділянку, на яку вони вважають за потрібне. І ми, згідно чинного законодавства, це розглянемо. Ви знаєте, що я заступник голови, відповідаю за деякі напрямки профільно. У нас є земельна комісія, у нас є відділ землевпорядкування, архітектури. Я думаю, доречно буде їм задати такі питання. Варто додати, заступник сільського голови Артур Северенчук, якого обрали за списками ОПЗЖ, досі не звільнений з посади розпорядженням сільського голови. Стосовно Северенчука, я його не приймала на роботу, я його і не можу звільнити. Це повноваження депутатів. Це є по закону. Хоча голова села може ініціювати винесення цього питання на розгляд депутатського корпусу, проте чомусь цього не робить. І це попри те, що в Україні заборонили ОПЗЖ на законодавчому рівні. А тут депутати сільради і надалі продовжують працювати з представником політичної сили, пов'язаної з Медведчуком. Колега, мій товариш, працює згідно, все прекрасно. Нічого вас не смущає? Мене? Це не єдине резонансне питання цієї сесії. Виявляється, у громаді конфлікт між релігійними громадами тривалий час. Не можуть поділити храм. Рішення не винесли, відправили на довивчення. Також виділили кошти на придбання авто для військових і розглянули загалом сотню питань порядку денного.